Червона Слобода. Так, за козацьких часів називали мікрорайон Матвіївка. Тут досі готують зелений борщ зі смаженими бичками за козацьким рецептом. Ця страва увійшла до обласного реєстру та до гастрономічної карти України як культурне надбання Миколаївщини. Ми сюди вже положили бурячок, картопельку. Картопелька нарізається в казан. Крупненько. Любов Кузьменко – жителька мікрорайону Матвіївка. Сьогодні до Масляної готує фірмову страву «Матвіївський борщ». Його рецепт жінці передали старожили села. Любов Кузьменко говорить, смак страви залежить від настрою, з яким починаєш готувати. Я приїхала сюди в 78-му році. І, ну, мабуть, у 80-му році я вже його їла, і він мені дуже понравився, і я почала розпрашувати в старожителів нашого села. І мені письменно Галина Васильівна і Гайченко Надєжда, я отчества не пам'ятаю, вони вже, звісно, царство їм небесне, і я от них розпросила, і вони мені розказали, як він правильно готується. Цей борщ – пісна страва, готується на воді. Спочатку закладають буряк з картоплею, потім додають селеру та моркву. Є ще тут квасоля, яйця, щавель та зелень петрушки. Але основним інгредієнтом є річкові бички. Їх смажать заздалегідь, заправляють страву томатами. Цей рецепт готувався дуже давно, ще тут, коли була козацька застава, і, можливо, його і козаки готували. Отак ми його і внедрили. Готувати борщ Людмилі Кузьменко допомагають онучки Христина та Даша. Пам'ятаю, років 5. Бабуся приготувала борщ. Ми тоді було якесь свято, і бабушка запропонувала, давайте я вам приготую національну нашу страву Матвіївки. Ми сказали добре, і вона приготувала, ми його скуштували, і було дуже смачно, і ми запам'ятали цей борщ. Ще у 2017 році такий борщ внесли до обласного реєстру культурної нематеріальної спадщини як надбання Миколаївщини. А 5 березня цього року народний хоровий колектив «Червоняночка» свій рецепт представив на фестивалі борщу і був внесений на гастрономічну карту України як борщ регіону, розповідає Надія Ферару, директорка Матвіївського будинку культури. Але ми, чесно кажучи, думали, що так, як це конкурсна основа, ми думали, щось треба вигадати, щось треба, якийсь такий борщ, якийсь такий рецепт вигадати, щоб там всіх перемогти. А наші учасники, які також проживають в Матвіївці, говорять, дівчата, навіщо видумувати? У нас є свій матвіївський борщ традиційний, давайте його і зваримо. І Любов Миколаївна, учасниця нашого хорового колективу і взагалі людина, яка готує обіди, яка знана кухарка, спогодилася його приготувати. Готували борщ 2 години в казані на відкритому вогні, супроводжували піснями. Ольга Руда, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.